Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили у Чернівецькому обласному перинатальному центрі. Відтепер медичні послуги для жінок з інвалідністю будуть доступними і комфортними. Більше про спектр послуг, які надаватимуть пацієнтам, та сучасне обладнання, яким устаткували кабінет, дивіться у нашому сюжеті. Цілодобовий, безкоштовний, комфортний та оснащений сучасним обладнанням. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі свої двері відчинив гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок з інвалідністю та тих, які постраждали від насильства. Цей кабінет для всіх жінок. Він цілодобовий, він безкоштовний і він сьогодні не тільки для людей з інвалідністю, він сьогодні і для жінок, які постраждали від гендерного насилля. Будь-яка жінка, будь-яку пору доби може звернутися за допомогою. Цей кабінет дуже важливий і такого кабінету у нас не було. У цьому кабінеті всі жінки, незалежно від способу пересування, статусу чи наявності захворювань, зможуть отримати якісну гінекологічну допомогу. Доступ до медичних послуг для людей з інвалідністю є дуже важливим, а особливо жінкам до якісних гінекологічних послуг. Отримати таку якісну послугу – це дуже важливо, тому що ми дуже багато, я як жінка, яка пересувається на кріслі колісному вже 28 років, стикаємося з бар'єрами усюди. Тому, коли з'являються все більше і більше таких просторів, які є доступними для усіх жінок, ми тільки тішимося і радіємо. У новому безбар'єрному кабінеті встановили гінекологічне крісло з регулюванням висоти. Облаштували спеціальні опори поручні, які допомагатимуть жінкам у пересуванні, і зручну вбиральню. А також створили простір для комфортного перебігу пологів. Ці крісла, які є багатофункціональними, які опускаються на рівень крісла колісного і низько, і високо, і воно має м'яку поверхню, воно широке, воно таке устойчиве, воно є зручно для кожної жінки. Я навіть випробувала цей підіймач, який є рухомий, і я спробувала, як жінці, яка має більш важкі порушення, скористатися таким кріслом, ну, звісно, за допомоги. І мені дуже сподобалося, тому що отримати там якісь гігієнічні послуги, зайти в туалетну кімнату і прийняти душ можна завдяки такому пристрою. Сьогодні вже наразі є кабінет безбар'єрного доступу, де можуть безперешкодно проходити обстеження жінки, які пересуваються за допомогою крісел колісних і не тільки, тому що в цьому кабінеті також можуть проходити огляд і жінки, які мають порадмірну вагу, жінки ампутовані, жінки з ураженням слуху чи зору. І це досить добре, що саме в перинатальному центрі є такий кабінет багатофункціонального призначення. У новому та оснащеному безбар'єрному гінекологічному кабінеті жінки отримуватимуть широкий спектр медичних послуг і проходитимуть різноманітні обстеження. Тут можна пройти гінекологічний огляд, тут можна пройти специфічні гінекологічні обстеження, які потребують відповідної апаратури. Тут можна пройти ультразвукову діагностику і стосовно гінекологічних проблем, і стосовно взагалі органів інших органів черевної порожнини. Тут можна зробити консультацію з телемедицини. Ініціював створення кабінету благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї», розповіла його представниця Тетяна Слободян. Реалізували його за фінансової підтримки фонду ООН в галузі народонаселення. Окрім того, що в кабінеті є саме обладнання, ми також постачаємо витратні матеріали. Це гінекологічні дзеркала, інші витратні, які в процесі надання гінекологічної послуги потрібні. Ми розуміємо, що маємо підходити комплексно до того, щоб послуга була якісною. Тому, окрім обладнання витратних, тут ще будуть і, власне, в більшості закладів вже доступні такі набори медикаментів, які можуть знадобитися, якщо звертається жінка, яка пережила сексуальне насильство або зґвалтування. Безбар'єрний гінекологічний кабінет в стінах перинатального центру створений з метою надання кваліфікованої, конфіденційної та безкоштовної допомоги в режимі 24/7. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.